Доброго вечера. В эфире Прайм на телеканале АТР. Это время, когда мы говорим о наиболее важных событиях для нашей страны и приглашаем на самых интересных собеседников. Сегодня я рад представить вам очень интересную собеседницу. Это Лиза Ясько, член комітету з міжнародних питань Верховної Ради України. Правильно? Майже. Доброго вечора. Доброго вечора. Зовнішньої політики і міжпарламентського співробітництва. Це офіційна назва, я так по-простому. А ще Ліза голова підкомітету з питань міжпарламентського співробітництва, двосторонніх та багатосторонніх відносин. Это так? Так. Очень рад тебя видеть, на самом деле, потому что заочно наблюдал за тем, что ты делаешь в Верховной Раде, и мне всегда это вызывало симпатии, как и твои высказывания в Facebook. В общем, много там людей невнятных в Верховной Раде, но вот у тебя всегда внятный. Дякую. Ну, звичайно, якщо вже йти в парламент, то треба займати дуже чітку позицію. Для мене важливо проявляти цю чітку позицію. Смотри, а вот такой вопрос. Ну, давай, наверное, спорить ты не будешь с тем, что в «Слуге народа», в партии, от которой ты по списку прошла, ну, такие разные люди, которые, вот ты же училась там в Англии, изучала политические системы, невозможно себе представить такую партию ни в одной политической системе, где такие противоположные люди в одном парламенте сидели в одной фракции. Так, я мушу з цим погодитись насправді, але в цьому унікальність. Мені здається, що в Україні є дуже багато унікальних рис, і в тому числі в нашій політиці. У нас, можливо, все. У нас демократія, в нас представники різних поглядів. І якраз наша монобільшість, вона має різноманітні погляди. І подивимось, як історія покаже, чи дійсно в наступні роки будуть там стільки результатів, як ми дійсно хочемо. Ми дуже сподіваємось на це, але саме з різноманіттям і намаганням знайти мову один з одним, мені здається, тут є відповідь на питання, як взагалі нам знаходити діалог всередині країни. Тобто такий міні-експеримент політичний. Я думаю, що це не експеримент, це унікальна ситуація. Хорошо, давай я тебе честно спрошу, вот почему ты пошла от партии «Слуга народа»? Чесно відповідаю, бо резонувало всередині мене. Я розуміла, що Володимир Зеленський взагалі як особистість і те, що він взяв на себе відповідальність піти в політику і ті людські цінності, які він переносив в політичні наративи, в політичну кампанію. Я розуміла, що я мушу бути там, я мушу допомагати, я мушу бути частиною цього процесу. Тобто тебе лично заінтересував підход Зеленського, і ти захотіла бути в його команді, і лично він? Він, звичайно, і люди, яких я вже потім познайомилась в команді, так. Бо це люди, які, вони не є типовими політиками. І це, знову ж таки, унікально. Вот я хочу поговорить с тобой не как с политиком, а как с человеком. Я вообще не очень обращаю внимание на название партии, потому что, ОПЗЖ, понятно, я за рамки выношу, это просто, на мой взгляд, предатели нашей страны. А со всеми остальными мне важны личности. Как бы можно найти и таких в любой политической силе, в принципе, да? И вот мне бы хотелось, чтобы в этом интервью было именно про твои личные ощущения от всего. Вот сегодня же по-своему исторический день. Конечно, это нельзя сказать, что это какая-то революция в чем-то произошла в международной политике, но сегодня Верховная Рада Украины призвала международное сообщество признать геноцид крымских татар. На данный момент, насколько я знаю, признали сами Латвия и Литва. Так? Дві страни. Ну, звичайно, ми працюємо над цим. Ми маємо завжди групу наших партнерів. Це Балтійські країни, це дуже часто Грузія, Польща. Але те, що ми прийняли цю постанову зі зверненням до всіх парламентів іноземних країн, мені здається також, що це є дуже прогресивним, і ми мусимо розповідати історію кримсько-татарського народу світові, і подібні звернення постанови допомагають нам це робити. Давай мы посмотрим кусочек выступления Рустема Умерова из другой, правда, фракции, но он же коллега твой. Звичайно. Да, давайте послушаем, потом продолжим разговор. Український парламент повинен постійно нагадувати світовій спільноті, що депортація з Криму кримсько-татарського народу у 1944 році є геноцидом, а Росія досі продовжує окупацію частини території України, де українські громадяни залишаються заручниками і бранцями. Це наші люди, про яких ми пам'ятаємо і будемо захищати
наскільки вистачить наших сил. Зважаючи на це, прошу вас, шановні колеги, підтримати звернення до міжнародних інституцій щодо вшанування жертв геноциду кримськотатарського народу. Дякую. Слава Україні! За 310 рішення прийнято. Ну вот кроме предателей, собственно говоря, все и проголосовали. Да? Я искренне тебя благодарю, вот искренне. Для нас это вопрос важный. На самом деле мы очень оболганный народ, мы очень народ, ну понятно, что мы небольшой народ по сравнению там с оккупантами, да, они нас все время нашу историю перевирали, говорили, что мы чужаки, что мы там не должны там жить, что мы туда прибежали на кривых конях, там, ну и все такое прочее, да. Вот. И это важный этап, но я бы хотел понять механизмы. Обратиться можно, но вы же когда готовили, это ваш комитет, это ты готовила фактически с коллегами, так? Ну, там є група депутатів, які підготували цей текст. Звичайно, ми на комітеті розглянули, проголосували. До речі, абсолютною більшістю підтримали це все. Мені здається, це дуже хороший такий символ. Ну смотри, но любая история, ну, эта история должна быть историей успеха, да? То есть нельзя этот вопрос подвесить, там, вот мы приняли заявление и до свидания. Ты знаешь, как у нас некоторые политики любят в Крымский татар вспоминать 2 дня. 2 дня в году. Это 26 февраля и 18 мая. Остальное ничего. Это к тебе совершенно не относится, потому что я знаю, как ты выступал, все это я помню прекрасно. Но я хочу вот про результативность, да, как это будет выглядеть? Вы будете рассылать его в письменном виде, вы какие парламенты уже есть переговоры, как вы это вести, проводить планируете, реализовывать? Ну, це досить технічна процедура, насправді. Це просто за підписом там, від парламенту, це вже надсилається на парламенти іноземних країн, а потім вони будуть розглядати там, по своїм комітетам, можливо, це буде їх рішення. Звичайно, тут питання лобіювання і представлення інтересів є дуже важливим, але це вже залежить від міжпарламентського співробітництва. І, наприклад, так як я є головою нашого підкомітету з міжпарламентського співробітництва, я якраз зараз готую стратегію та зміни до положення міжпарламентського співробітництва для того, щоб виокремити пріоритети. І позиція українських національних інтересів, в тому числі захист Криму, Донбасу, є пріоритетами. Саме по цим пунктам депутати, які працюють в групах дружби, повинні скомунікувати це все. Але також по лінії ПАРЄ я б додала, що питання кримсько-татарського народу піднімається і в внутрішніх дискусіях, і формальних, і під час пленарного засідання. Наприклад, я в січні, коли у нас була сесія, то мій виступ в тому числі був присвячений ситуації з кримськими татарами і репресіями проти кримських татар. Там на зустрічах з делегаціями іноземних країн майже завжди ми це питання також піднімали. Подивимося, але це питання української дипломатії. Але я позитивно налаштована, тому що я довіряю в тому числі нашому МЗС дуже сильно. Я вважаю, що там новий міністр, там ряд нових замміністрів, в тому числі ми маємо і представницю кримсько-татарського народу зараз. Я думаю, що ця дипломатія буде активною зараз. Дай бог. Я напомню нашим зрителям, что есть возможность по Вайберу звоните через Skype. Вы увидите эти номера на экране. Звоните, пожалуйста, из любой точки мира, из оккупированных территорий, из Крыма, конечно. Задавайте свои вопросы Лизе Ясько, нашему гостю сегодняшнему. Я хочу про личное спросить касательно нашего народа. Я, когда готовился к программе, я к стыду своему узнал, что я не смотрел фильм, который ты была продюсером для канала Аль-Джазира, снят в 2019 году, и все про крымских татар. Этот фильм весь про крымских татар. Называется он «Крым. Стыдная...» Crimea, Russia's Dark Secret. Да. Крым. Позорный, грязный секрет России. Да. Так. Самое так. Я вам всем рекомендую его посмотреть, очень легко найти. Я в Фейсбуке себя опубликовал, вообще, просто забивайте, ищите.
Вот, оказывается, Лиза была продюсером этого фильма. Оказывается, она была даже на ТР, когда записывали часть интервью там, с Джамилевым, да, с Мустафой. Ну, це Да, правда. вот я-то думал, это первый раз здесь. Нет. И когда этот фильм просмотрел, я понял, что вот просто иностранец бы этого не понял, что ты глубоко в саму тему погрузилась. Ты изучала историю крымских татар, вообще историю нашего вопроса, если так можно сказать. Далеко ли ты в него? И почему? Зачем тебе это нужно? Я кучу знаю людей, вот на самом деле среди политиков, да, у которых абсолютно пустые глаза. Вот вообще, что касательно Крыма, там всего, ну просто стекло. Такое они дежурные фразы могут сказать, но не погружаются. Что тебя побудило этим заинтересоваться и продолжать интересоваться? Дуже чесно скажу, мене надихає історія кримсько-татарського народу. Ваша любов до держави, до землі, до батьківщини. Я вважаю, що у вас є ця мрія, щось таке святе до цієї території, до Криму. І світ повинен повчитись від цієї любові насправді. І мені здається, що ця історія, вона не доказана. Тобто недосказана, її треба більше розповідати. І якщо говорити про цей фільм, то як ми працювали над ним? Я працювала з британським продюсером Джемі Дораном над документальними серіями, присвячені темі КДБ. І ми знімали частину в Україні, я почала розповідати про наші проблеми, про Крим, про Донбас. І в якийсь момент він спитав поради, як ти вважаєш, який фільм ми повинні зняти наступним. Я сказала, це повинно бути про Крим. І так сталося, що якраз тобто через кооперацію з Аль-Джазірою ми це зняли. Для мене було важливо відкривати цю історію з точки зору культури, політики, саме як історії. Бо це дуже надихає, і це стає зрозумілим для світу, якщо це розповідати не політичними слоганами. Як заінтересувало? От розкажи, це історія моєї держави, це історія корінних народів моєї держави, це історія, яка вчить любові. Я хочу знать... Это головне, до речи. Я сейчас паузу небольшую сделаю. Я действительно очень впечатлен. И давайте посмотрим. Как раз, кстати, Лиза Ясько вышла на трибуну Верховной Рады в мае, когда была годовщина очередная геноцида. И с очень хорошие слова сказал. Давайте посмотрим, я как дыхание переведу. Історичні паралелі дуже драматичні. І зараз що ми бачимо? Ми бачимо репресії, ми бачимо расову дискримінацію проти кримських татар. І ми бачимо примусове перенаселення росіян на територію Криму. І хто б тоді, в 44-му році, міг подумати, що це все може повторитись? Хто тоді міг подумати, що лідер кримсько-татарського народу Мустафа Джемілєв, якому тоді не було і року, якого тоді депортували, зараз не зможе приїхати в свій рідний Крим? Хто б міг подумати, що Меджліс буде забороненим? Напевно, ніхто. Тому сьогодні з цієї трибуни я хочу підкреслити, що перенаселення, примусове населення Криму є злочином. І расова дискримінація проти кримських татар є злочином. І винний в цьому окупант – Російська Федерація. І якщо хтось хоче, щоб «Слуга народу» чи президент Зеленський про це забули або мовчали, цього не відбудеться. Ми, як держава Україна, боролись і будемо боротись далі. В усіх міжнародних судах, на міжнародних платформах, за притягнення відповідальності, за скоєні злочини. Крим – це наш спільний біль і наша відповідальність. І так само, як в кримсько-татарському танці «Хайтарма», який перекладається як «рух вперед», ми мусимо рухатись вперед, всі разом, всі фракції, для деокупації Криму. Дякую. По-крымски сказать «чоксаул». Дякую. Вот, и прежде всего за понимание. Я уже много, но я все время об этом в эфирах говорю, что очень много мифов и легенд про крымских татар, створенных российской историей. Начиная с того, что мы пришельцы там,
они коренной народ, да, они всегда это делали, это врали, да, потом они нас пытались совсем выселить, но, наверное, ты изучала если историю, там, это геноцид, последняя депортация, это только часть геноцида, там были, да, там был год 62-63 позапрошлого века, 1800, да, и там они за 2 года уменьшили крымско-татарское население на 80%, просто людей выгоняли, сживали. Цифры говорят сами за себя. И они, да, и они это не считают ни за что. То есть, как бы, и вот когда говорят, что вот Путин, да Путин просто продолжатель дел Екатерины II, продолжатель дел там Александра II и всех остальных. Это тут ничего нового мы вообще не видим. Это их политика всегда такая. И по отношению к украинцам точно такая же. Просто украинцев много. Они выбрали другой путь ассимиляции в себе. Сказать, что вас нет, да. А с нами они считают, что так можно, да. Но так не можно. Вот, и когда еще Крым оккупировали, я сказал, что мы у них кости в горле у них будем обязательно. Они просто не понимают, кто мы такие. Просто не доходит. Я благодарю тебя, що ти розумієш. Ну, на жаль, я була також дуже, мені було сумно дійсно вивчати ці факти і цифри, коли з більше 90% населення кримсько-татарського народу в одному столітті через декілька десятків років вже цифра була 44%, так, а зараз 12%. Потом 25, потом 0, а потом до оккупации, наверное, 15 все-таки примерно было, хотя никто не считал. А сейчас, наверное, меньше, и за счет того, что люди выезжают, и за счет того, что, о чем ты как раз говорила, что русские туда просто завозят. Это их политика в отношении Крыма всегда. Это злочин. Это очень хорошо, что ты артикулируешь это именно как международное преступление. Это четкое преступление, оно описывается, то есть оно, как бы, доказательство вот. Как бы, и теперь про международную площадку для оккупации Крыма. Дмитро Кулеба в Берлине, и он там, значит, по этому поводу высказался. Давай тоже посмотрим министра и прокомментируем. Нас цікавить насамперед 2 його елементи. Елемент номер 1 – це захист прав людини в окупованому Криму. І у цьому зв'язку звільнення осіб, яких незаконно утримує Російська Федерація, про це я вже згадав. І ви знаєте, що абсолютно більшість з них – це кримські татари. Друге питання, другий елемент, він є більш глобальним. Йдеться про те, в якому форматі, власне, ми будемо говорити, ми будемо обговорювати ситуацію в Криму і його неминучу деокупацію. З нашими партнерами ми будемо говорити про те, в якому саме форматі нам налагодити цей діалог, як саме має виглядати платформа щодо Криму, міжнародна платформа щодо Криму. І ця тема буде також предметом нашої розмови з паном Маасом надалі. Ну вот, Лиз, говорят об этом уже 2-ю каденцию президентскую, да, после Майдана, и до сих пор эта платформа ни в каком виде не создана, да, как и нет стратегии деоккупации Крыма до сих пор. И это уже как бы вот в этом плане все похоже, что было и что есть. Вот пока я не вижу движения. Каким ты видишь движение вот в направлении этой платформы? И как бы, как нам не давать забыть про Крым нам самим и им тоже, этим партнерам западным и так далее? Ну, я думаю, що, звичайно, Україна знаходиться в складних умовах, тому що в нас є проблема не тільки те, що Крим окупований і анексований, а ще в нас є питання війни на Донбасі. І тому, на жаль, дуже часто якась з цих тем може там випадати або... Це ж чужа гра, на самом деле. Це гра Путіна. Так, тобто зараз там всі говорять про війну, тому що там гинуть люди, а Крим вже анексований. І що з цим робити? Да? І це риторика росіян, яка дуже часто звучить. Росіяни вважають, що Крим – це їх територія, і взагалі не треба навіть піднімати це питання. По лінії парі я можу сказати, що завжди Крим там я піднімаю на рівні з Донбасом. Я вважаю, що ми не повинні допустити, щоб Донбас спочатку був як тема, яку ми обговорюємо, а Крим щось другорядне. Цього не повинно бути. Але дійсно це залежить від нашої української дипломатії. І я дуже рада, що Дмитро Кулеба і завжди також на зустрічах і сьогодні в Німеччині підтвердив, що треба напрацьовувати це все. Ми маємо проблему в Україні, яка називається, що змінюється влада, і
інституційна пам'ять, якщо там щось було напрацьовано, не завжди щось передається. Ми знаємо, що від там попередньої влади ми маємо мінський формат, але ми не маємо якогось формату по Криму, так? Но вашей власти уже год. Так. І питання про внутрішнє. Як нам про це не забути? Президент Зеленський, якщо не помиляюсь, це було 18 травня, зустрівся з представниками кримсько-татарського народу, де обговорювалося якраз разом з офіційним представником Антоном Кориневичем, представником президента України в Криму, де обговорювалося якраз, що робити в нашій державі для того, щоб ми всередині не забували, вирішували, і було прийнято рішення про створення робочої групи, яка б займалась напрацюванням і законодавчих ініціатив. Ми маємо тут три ініціативи. Це і про корінний народ, і про статус кримського татарського народу, і про питання національно-територіальної автономії, звичайно. Всі ці питання були проговорені. Президент Зеленський чітко висловив, що він за. Більше того, що готується, я знаю, наказ, чи може треба перевірити який статус про визнання головних свят кримсько-татарських як загальнодержавних. Мені здається, це є прогрес, якщо говорити про внутрішній діалог, про внутрішній дискурс. Про зовнішній там не все так просто, і, на жаль, я не маю зараз якоїсь чіткої, простої Если не бить в відповіді. эту точку, то ничего и не сдвинется. Да. Ми це робимо. Ми це робимо. Сподіваюся, що ця каденція буде мати результат. Знаешь, есть такое высказывание, я вот завидую людям только в хорошем смысле. И Севгиль Мусаева, которую ты, наверное, знаешь, она когда-то в 2014 году сказала великую фразу. Она сказала, все началось с Крымом, и все в Крыму закончится. И когда нас пытаются... Ведь Донбасс — это продолжение Крыма. Война — это просто продолжение, это одно и то же, да? И нас пытаются развести как-то, ну, понятно, каким образом, и понятно, в каких условиях Минские соглашения. Все понятно. Мы же не дети же, понимаем все. И тоже требовать невозможного тоже нельзя. Но, знаешь, есть такая поговорка, хочешь что-то похоронить, создай рабочую группу. Вот не будет так? Ну, не зовсім. Це я розповіла про робочу групу, але не забуваємо, що у нас є справи в міжнародних судах, які прогресивно рухаються в сторону правди. А ты знаешь, что я террорист? Да? Цю інформацію я То есть чула. ты так осторожно себя видишь. Да, я не хотел тебя пугать, но это правда. И, кроме того, мне немножко неудобно, потому что у меня очень легкая статья. У меня всего до 5-7 лет общего режима. Перед Мустафа Ага неудобно, а у него там пожизненное, Да. у Чубарова пожизненное, у Ислямова пожизненное. Поэтому это они как раз к 18 мая все это подводили. Саме такі кейси і повинні розглядатись в Міжнародному суді з прав людини. І ми ж маємо там справи, де і про расову дискримінацію, і порушення прав людини в Криму. Но в каком-то смысле можно сказать, что они нам помогают. Да? Вот такими делами. Ну, Вони це хто? Росіяни? да. Ну, як можна цим допомагати? Ну, смотри, очень це просто. є як є. Но смотри, Джемилева, никто не поверит, что Джемилев террорист. Понимаешь? Никогда. Ну, это невозможно. Ну, может, Але где-то повірити в Тим здоровий вірно, глузд, практично. що такій людині можуть заборонити в'їзд в Крим, це, мені здається, це для дуже русских драматично это і драматично, абсурдно. да, но для русских это нормальная практика. Но они вообще не понимают. Вот были случаи, когда в Крым русские танки вошли, и соседи русские, которые вот дружили десятилетиями, подходили к крымским татарам, говорят, ну вы что, уберете свою Украину, теперь же Крым наш, может, дом нам подешевле продадите. То есть у них это в ментальности сидит, что если их танк приехал, то все. Знаешь, если у крымских татар есть такая поговорка, не сажай во дворе березу, придет русский и скажет, что это его земля. Так, і, до речі, третій момент, про який я хотіла згадати. Тобто, перше – це робоча група, друга – це наші справи в міжнародних судах, а третє – це питання санкцій. Вот, санкции – это важнейшая история. Дуже важлива тема. Коронавірус, на жаль, був використаний Російською Федерацією як привід скомунікувати необхідність зняття або пом'якшення санкцій. Да, пожалійте нас, да. Український парламент прийняв і постанову звернення, і я особисто надсилала листи по лінії ПАРЄ, де ми
надавалася інформація, там, ми комунікували це, я там статтю писала і опубліковувала про те, що це не має ніякого зв'язку. Питання санкцій, зняття через коронавірус. Как ты думаешь, Лиза, удалось отбить эту атаку коронавирусную? Атаку, це ми зараз говоримо про саме коронавірус. Нет, не про коронавирус, а про корень рус вот в этом слові. Я думаю, що росіяни очікували мати більше прогресу, звичайно. Що вони думали, що Но все-таки до конца санкції, не отбиты еще. Ні, до кінця, звичайно, треба боротись, але питання санкцій дуже просте. Закінчуєте війну на Донбасі. То есть там есть критерии, которые обойти невозможно, я правильно понимаю? Да? Ну так, наша українська позиція яка? Звільняйте Донбас, Крим, і можна тоді Но у тебя есть скасовувати, уверенность, пом'якшувати вот смотри, мы же санкції. знаем много Путин-ферштейеров вот этих, да, в Германии, в Италии, во Франции, в Австрии, во многих странах, да? И как бы Путин их через вот эти все петиции просит просто снять санкции, потому что коронавирус, например, или потому что еще почему-то, да? Вот, из каких-то гуманитарных соображений. Но они не могут перешагнуть, ведь по процедуре европейской и парламентской, и по практике, они же не могут перешагнуть, сделав это, не получив выполнение условий, за которые санкции введены. Ну, звичайно, можуть ні. Вони цього не можуть, тому що є санкційні механізми в кожній От я про це країні, говорю. Євросоюзу. І, до речі, зараз я є одна з ініціаторів нашої групи, яка буде переглядати і наш санкційний механізм, наскільки він сильний, наскільки ми працюємо з нашими міжнародними партнерами, щоб вони не знімали санкції проти Російської Федерації. Це треба тримати руку на пульсі на цих по цим питанням. Ну, але, звичайно, ворог не спить. Нет, они очень много денег, усилий вкладывают, они покупают политиков, они делают все. Вот на самом деле это... Але я б тут зробила невеличку ремарку. Не треба забувати, що, на жаль, не всі ті, хто адвокують там серед іноземних політиків за якесь пом'якшення з Росією або якусь там дружбу, не всі вони є агенти Кремля. Є просто Дуже ідіоти, часто вони або дійсно мають симпатію. В своєму мірі живуть. А ще гірше, це коли вони просто не мають інформації достатньо. І я можу сказати, що з комунікації з членами делегації по ПАРЄ різних іноземних держав є делегації, які розмовляють просто російськими наративами. Потому что спутник, потому что Russia Today в каждой розетке. На жаль. І це питання до нас, до українського парламенту, до нашої держави, до нашої влади, опозиції, до всіх. Ми повинні інформаційно бути сильними і використовувати різні инструмент. Вообще, информационная война, честно говоря, не наш конек, учитывая особенно, сколько пророссийских каналов у нас тут работает. Але нас стало набагато більше. Я б тут не погодилась, тому що, якщо говорити про культурну дипломатію, про кількість там інформаційних матеріалів, фільмів, до речі, які робляться для іноземного глядача. Нет, делают фильмы хорошие, твой хороший фільм, ще много хороших. Це дуже важливо. І ми повинні враховувати, як подібні історії можуть сприйматись у світі. І рахуватись з різними культурним різноманіттям, з різними національними менталітетами і подавати цю інформацію. Ну, я думаю, що і в новому поколінні політиків, і серед представників громадянського суспільства дуже багато ініціатив. Я постійно на зв'язку з різними експертами і з правозахисниками. Я знаю, як багато роботи вони роблять. Давай поговорим про санкции именно наши в отношении державы-агрессора. Да? Я не вижу в них ценной системы, но это моя личная оценка. Самые серьезные санкции, которые и Россия сама признала вот этими уголовными делами против Джемилева, Чубарова и Ислямова, ну, я себя тоже приписывать не буду, там, вот против этих трех людей, которые объявили блокаду Крыма в 2015 году, мы же помним, что там было. Там 600 фур проезжало в день, и был такой хаб, они перегружали и дальше везли через паром, тогда еще моста не было. То есть это было вот реальное сотрудничество с оккупантом, реальное, да? Это все прекратили в 2015 году. Было электричество, Порошенко поставил условия Путину, помнишь, там, что либо вы признаете Крым в документах Украины, либо мы вам больше не поставляем электроэнергию. И все было оборвано. А до этого, еще до Порошенко, это, по-моему, еще был кровавый пастор,
вот, принимал эти решения, что, значит, вода, крымская вода. И вот, значит, вопрос этот воды для меня очень знаковый. Я просто вижу, как это работает, я вижу, как это запускают российские вот эти гуманитарные вопросы и так далее. На самом деле, давайте скажем просто. Им там нужно воду в радиатор, грубо говоря, в танки заливать, потому что это очень все расходно для воды. Это тебе не огород полить, это действительно серьезные военные базы. Самый север Крыма, вот это проблемная самая часть, у них там максимальное количество войск сосредоточено. Да? Тем не менее, то ли глупость, то ли агенты, наверное, и то, да, начинают там этот вопрос воды закидать, да. И ты, кстати, одна из тех, кто твердо стоишь на этой позиции, и в итоге и президентская вертикаль, в том числе Антон Кореневич прямым текстом, да, сказали, что воды до деоккупации не будет. Вот что ты можешь рассказать про этот вопрос? Ты видишь, насколько он важен для них, как они его продвигают тут, там, в міжнародних організаціях? Ну, я відчуваю те, що я бачу, що інформаційний такий наратив про те, що Україна повинна запустити воду, росіяни дуже активно це використовують, запускають. Що ви завжди відповідаєте? Одно і те ж говорите? Ні, цього не може бути. Ніякого, можна пускати воду після того, коли не буде анексії. І тоді це буде зовсім інше питання. Ми не можемо подавати воду агресору, щоб заправляти танки. Ні. Знаєте, дуже часто мене питають, дуже схоже, до речі, питання, але трошки інше, про дружбу з росіянами. І взагалі, як, наприклад, з російськими парламентарями говорити. Я вважаю, що якщо б російські парламентарі мали якусь іншу думку, окрім думки Путіна, можливо, там і всієї вертикалі, можна було б, звичайно, мати якийсь діалог. Але діалог, де є лише монолог однієї сторони, це не діалог. То навіщо брати участь в цьому діалозі, якщо це не діалог? Смотри, я хочу немножко про Минск спросить, в каком плане. Я знаю, что это не твоя епархия, просто оценку твою. Вот это мое мнение, я всегда его говорил с самого начала, Минск невыполним. То есть это может длиться как можно, сколько угодно, может длиться мало, может долго, но выполнить его нельзя. Там так прописано, россияне никогда не отдадут границу. Давай начнем с этого, но это мое убеждение. Поэтому все остальное это просто процесс, но без результата. Да? Вот и Зеленский говорил про вариант Б, например, да? В случае, если нет. И срок он, кажется, год ставил, я не помню точно, да? Так. Вот твой прогноз, что может быть с этими минскими переговорами, с этим форматом, вообще насколько это все имеет отношение к жизни, скажем так? Так, по-перше, президент Зеленський, наша команда йшла до влади для того, щоб питання мінського процесу, війни зрушити, і щоб в Україні настав мир. Але це питання дуже складне і, звичайно, в один момент це не можна вирішити. Для этого нужно, как минимум, желание другой стороны. Так, на жаль, це не залежить лише від нас. Зі сторони української дуже багато було зроблено. Тобто був перезапущений, по суті, мінський процес. Були знайдені певні можливості для апгрейду цього мінського процесу. Це викликало занепокоєння зі сторони суспільства. В тому числі я, наприклад, в березні висловлювала як депутат своє занепокоєння про створення консультативної ради. Однак я дуже рада, що цього не сталося. І громадянське суспільство, і представники і «Слуги народу», і президент, і голова Офісу президента. Зараз ми бачимо, що прийшли до формату апгрейду і участі народних депутатів в процесі мінському. Тобто ми підвищили статус участі в цьому процесі і водночас заявили, що ніяких прямих переговорів з представниками ЛНР, ДНР, як вони себе називають, не може бути. Якщо ми говоримо про діалог з людьми, які представляють Донбас, вони мусять мати чіткі вимоги. Вони не мають там подвійного громадянства, вони не мають громадянства в Російській Федерації, вони не мають зв'язків з
тероризмом. Ну, это невыполнимые условия, ты же понимаешь. Так, да. однак ми маємо людей, які переселенці, які Да, дійсно це да. народились, які на Донбасі, які є авторитетними людьми там. Ну, є надія, що цей процес трошки... Один был авторитетный, пішов. немножко упал. Ви кого маєте на увазі? Сивуху маю на увазі. Ну, я виступала за його звільнення, наприклад. Так, ми підписали з групою депутатів. Ну, я думаю, що свої коментарі я вже надала. Ні, я і не я прошу вважаю, твої що коментарі. тут треба бути дуже обережними, і будь-які контроверсійні вислови неприпустимі. Не надо зараз. подставляться просто. Под этот Неприпустимі, танк. так. Да. Щодо Мінського процесу, ми постійно заявляємо, що з української сторони ми готові, Мінський процес, це те, що ми поважаємо. Міжнародні партнери дуже хочуть і сподіваються, що саме в форматі Мінського процесу ми зможемо знайти рішення. Однак це залежить зараз від Російської Федерації. Якщо вони готові припинити вогонь, ми будемо говорити далі, але не порушуючи червоні лінії. Ну, Червона вони, лінія да. – це питання державного суверенітету. Недавно, буквально на той неделе, здесь был Дмитро Кулеба. И он сказал совершенно, ну, с моей точки зрения, банальную, простую, понятную вещь. Он просто повторил государственную позицию Украины про непризнание этих террористических организаций ЛНР, ДНР. Он сказал четко и понятно, когда нам соглашение, это когда контроль границы Украиной, своей границы, и когда и тогда эти администрации расформируются, то есть их не будет. И мы с ними не собираемся ни сейчас говорить, ни потом, где их место в этой системе, как бы, да. В Минских договоренностях ничего там про них нет, да. Ты знаешь, какая истерика? Это интервью, вот, которое вот он сидел на твоем месте, это интервью показали все пропагандистские ток-шоу российские. Зеленский нацист, Кулеба нацист. Значит, как они так, типа, народ Донбасса, типа, разговаривать с ним будут. Как будто это что-то для них новое. То есть это такая определенная идиотия, вот они так себя ведут, понимаешь? Как с ними, о чем с ними договариваться, если они даже таких простых слов не воспринимают? Ведь, ну как вот, как с ними разговаривать? Ты с ними разговаривала? Ну ты в пассаже разговаривал с этими олухами? Ні, я вважаю, що подавати руку і розмовляти в контексті якоїсь неформальної розмови чи в коридорах – це неприпустимо, бо з агресором розмовляти треба лише коли є треті сторони, коли це відбувається в рамках діалогу за боротьбу про ситуацію по правам людини, наприклад. Звичайно, коли там на комітеті, наприклад, чи в органах ПАРЄ відбувається якась дискусія, порушується якесь питання, росіяни говорять своє, Україна говорить своє. Звичайно, я захищаю позицію. Наприклад, я можу вам сказати, що була ситуація на на засіданні постійного комітету. Російська сторона висловила бажання переглянути ініціативу України про доповідь про зв'язок збройного конфлікту і екології. Тобто це була українська ініціатива моїх колег з делегації. Все було добре, все підтримали, але росіяни захотіли передивитися це і поставити це на голосування. І, звичайно, я вимушена була захистити цю позицію ще раз. Скажи, а вот они неформально подходят? Я просто сталкивался, я был там был какой-то фуршет, и к нам просто русский замдиректора ВГТРК, вот этой пропагандистской компании, подошел и встал. Я сначала не понял, что он тут делает. Я говорю, что тут делаете? Но я пришел пообщаться с украинцами, но я его послал на известном ему языке, и он развернулся и ушел. Тут надо отдать должное. Вот они пристают к нашим, вот к тебе пристают там с чем-то? Була одна спроба одного депутата, але це було до групи наших членів. Це не був случайно? Ні. Такий він відомий товариш. Так. Та там багато відомих насправді. Але це було в риториці давайте парламентами хоча б якісь проекти будемо разом співпрацювати, чому ви не хочете. Ну, це було якось так, просто таке звернення до українського парламенту. Це єдине, що було. Ну, ми послухали, сказали,
коротко. Дякую за позицію, але ми знаємо насправді, яка у вас позиція. Будемо говорити в форматі міжнародного діалогу, бо все одно ми знаємо, хто агресор і хто порушує права людини в Криму і на Донбасі. А скажи, а ты все время улыбаешься? Ты такая по жизни? Ну, я намагаюся знаходити багато позитиву в житті, і в боротьбі за правду, звичайно, треба мати силу і не засмучуватись. Особливо в політиці, якщо засмучуватись, то навіщо туди йти? Ты еще, кроме всего прочего, певица, композитор и пианист. Я правильно сказал все? Ну, трохи є таке. Ну, как это такого трохи? Ты же минулого. законен, потому что у меня все записано здесь. Так. Так. Я маю музичну освіту, Так, композиторську. професійну музичну освіту, то есть не музикальна школа, да? Это выше? Это Ні, консерватория. я маю 2 музичних Ага. освіти, так, з музичної школи, так. По класу фортепіано та композиції. Так. Має більше 50 власних композицій та пісень. Так. Коли ти все успіваєш? Це було в минулому. Зараз це все, да. майже весь час, все моє життя це держава, це політика. Ну, тебе не жалко? Ні. Що творчество забросило? Ні, воно завжди зі мною. Це інструмент. Ми можемо проводити, до речі, ми ж планували кримсько-татарські заходи провести по лінії ПАРЄ, але коронавірус, тому ми змушені це Да, я перенести. знаю, это в начале марта должно было быть. Так. Но, тем не менее, все-таки ты не забываешь про свою любовь, про музыку. Периодически выкладываешь в Инстаграм, в Фейсбук. Я видел, как ты поешь, причем это вот как раз был разгар этой всей тоски такой коронавирусной. И я тебе честно скажу, что я слушал, а сегодня я с утра просто мычу одну и ту же песню. Ну, я мычу, потому что, знаешь, как говорится, помнишь, говорит, как не нравится мне ваш Каруза, говорит, а почему? Она говорит, откуда вы слышали? Да Рабинович мне напел, да? Вот такой одесский анекдот есть. Но мне действительно очень нравится эта песня, а ее не ты написал, это знаменитый композитор написал, да? Но мне очень нравится твое исполнение. Я хочу, чтобы наши зрители телеканала АТР послушали, как ты поешь эту замечательную совершенно песню, которую я очень сильно люблю. А в твоем исполнении я просто сидел завороженный какой-то. Дякую. Я піду в далекі гори на широкі полонини і попрошу вітру з ворів, аби він не спав до днини, щоб летів на вільних крилах на кичері брови і дізнався, де мій милий, карі очі, чорні брови. Милий мій, любий мій, світе ясен цвіт, я несу в очах для тебе весь блакитний світ. Я несу любов за журу, мрію молоду, і сади цвітуть для мене, як до тебе йду. Я піду в далекі гори, на широкі полонини і попрошу вітру з ворів, аби він не спав до днини. Я піду в далекі гори. Ну, я сегодня день точно прожил не зря. Я для многих, скромный человек, для многих открыл, что ты вот так прекрасно поешь. Про то, что музыку я дальше буду слушать. Я как стал уж фанатом, буду слушать твои авторские песни и композиции. Дякую. Ну, мистецтво, воно дуже допомагає насправді в політиці. І тому, наприклад, одна з причин, чому я вважаю президента Зеленського взагалі унікальною особою і можливістю для України, взагалі для світового масштабу, це його здатність відчувати і розуміти мистецтво. А тебе не жалко его? Он бросил, на самом деле, я не думаю, что он вернется в искусство, в свой жанр.
Я думаю, що він зробив важкий вибір, але я його дуже поважаю за це. На самом деле он переломал себе жизнь в определенном смысле. Да, это правда. Да. Але треба, коли ти приходиш до якогось вже періоду, де ти розумієш, що ти в мистецтві, наприклад, досяг досить багато чого, а ти хочеш ще змінити країну, ти береш відповідальність, це заслуговує на величезну повагу. Я даже не знаю, что тебе больше пожелать, стать президентом Украины или стать великой исполнительницей, не знаю. Я думаю, що побажати, щоб були результати від моєї діяльності, нашої спільної діяльності. Кстати, песню на крымском языке ты не хотела бы? З задоволенням. Є таке в планах, насправді. Да? Так, так. І я також в фільмі, ми ж знімали з Джемілем Каріковим. І так, і мені дуже подобається пісня про прекрасний, красивий Крим, так? Ее даже я пою. Это наш неофициальный гимн. Я знаю. І я б з задоволенням. Є таке в планах. Смотри, если нужна практическая помощь в этом вопросе, то мы все тут вот готовы помочь. Ну, це буде культурна дипломатія, яка допоможе Україні. Слушай, вот мне просто действительно интересно, как ты чувствуешь это изнутри? Есть ли в парламенте патриотическое большинство? Вот я не про фракции говорю, потому что мы уже говорили о том, что есть странные люди, и в вашей фракции тоже очень странные люди, да? Ну, в других тоже. Ну, дивлячись, звичайно, що таке патріотизм, так? Тобто, якщо це любов до своєї держави, так, звичайно. Не, ну, есть люди, которые Майдан считают преступлением, да, и открыто об этом заявляют. Але їх дуже мало, вони меншість. Хорошо, вот есть сознательное большинство людей, независимо от фракций. Как ты думаешь, вот если какие-то... То есть, грубо говоря, будет зрада, не будет зрада? Потому что люди же вот выходят на митинги, да, их можно осуждать, называть их порохоботами, как угодно. Но ты же сама знаешь, там совершенно разные люди, и их не политика объединяет, их объединяет то, что они боятся профукать страну просто. Я вважаю, що більшість депутатів Верховної Ради є свідомими українцями, патріотично налаштованими, з європейським мисленням. Однак проблема, яку ми маємо, це дійсно вплив російських наративів через медіа, через внутрішні якісь гібридні процеси. Але я переконана, що більшість все-таки постійно заявляють про себе, і постанова про Крим, до речі, дуже хороший приклад. І коли я говорила свою промову, то весь зал стояв. Насправді таке буває не так часто. Це означає, що це питання, яке об'єднує. Скажи, пожалуйста, вот если президент Зеленский поставит на голосование закон о коренных народах, да, ну, по сути дела, закон о крымских татарах, давайте вещи своими именами называть, да, и изменение к 10-му, кажется, разделу Конституции о переименовании и другом основании для существования не АРК, ну, как бы на основании нашего права от коренного народа Украины, да, реально будет, если вот они выйдут с Жемилевым, например, на трибуну, і поставити этот вопрос підготовлений на голосування, реально буде прийнято? Я думаю, що, звичайно, якщо вони це зроблять разом, то звичайно. Але я би трохи розмежовувала питання про корінний народ закон і про зміни до Конституції, звичайно. Да. Тому що є певний супротив, ми знаємо, але це не стосується президента Зеленського. Його позиція чітка. Він за... Знаешь, мне иногда кажется, что почему-то вот я, кстати, верю, что Зеленский пошел в президенты не за деньгами. Я абсолютно верю даже, что у него действительно он хочет войти в историю. Я смотрю, знаешь, это высказывание Соломона, я приписываю ему, по крайней мере, про то, что человек, который спасает одну жизнь, спасает целый мир, да? Так вот, у президентов Украины уже у второго подряд есть реальный, обоснованный шанс, да, через наши страдания, через оккупацию, через осознание вот этого всего, да, есть шанс войти в историю, дав будущее целому народу, признав его права, да, и почему-то ни тот президент, ни этот не спешат это делать. Ребята, спешите войти в историю, это будет исторический шаг, и это очень усилит нас всех. Я розумію, але мені здається, ті чіткі сигнали, про які сказав президент, і про робочу групу, яка буде робочою,
Сподіваюся. І я сподіваюсь. І є представники, звичайно, Меджлісу, і Рустем Умєров, і інші депутати кримсько-татарські, в тому числі і Мустафа, вони постійно на контакті, постійно йде комунікація. Тут треба віддати належне і Антону Куриневичу. Ці питання постійно піднімаються, вони постійно в процесі. Бюрократія трохи займає часу, дискусії трохи займають часу. І я сподіваюся, що ніхто не зробить так, щоб цього не стало. А я мечтаю, чтобы какой-либо по счету президент Украины захотел войти в историю, наконец. Вот Я також про це мрію. Але не тільки по цьому А ти питанню. хочеш войти в історію? Ну, звичайно. А ким? Це не залежить від статусу чи позиції. Це залежить від того, що дійсно, коли людині вдається зробити щось велике для країни, системно змінити, це, напевно, це є сенс життя. І насправді не так багато людей, які хочуть. Хорошо. Це жертва. Хорошо, ты хочешь быть президентом Украины? Ну, есть такое желание? Ну, что тут такого, да? У мене не було такого бажання ніколи, однак я розумію, якщо мій політичний шлях буде потребувати певних рішень для того, щоб займати певні посади, я на це готова. Але це залежить від багатьох факторів. Ну, понятно. Я же не про зависимость от факторов говорю. Я говорю про то, что, в принципе, ты выбрала политику как свою профессию, и ты готова идти до конца. Так, тому що я хочу змін. Я хочу жити в країні дуже успішній, яка б була успішною історією на весь світ. А для цього треба все змінювати системно. І тут один президент не вирішить це все. Це команда. Я вам скажу чесно, що я часто думаю про те, добре, якщо б так сталося, що ось мені треба сформувати взагалі весь уряд, там, я не знаю, весь парламент, поставити. Де знайти цих людей? Це ж треба реально професіоналів ставити в своїх сферах. Треба просто не боятися брати людей зі своїм мненням, знаєш? Але треба, щоб вони були професіоналами. І тут треба мати талант, відчувати, розуміти людей, помічати людей вчасно, тому що запропонувати їх треба їм умови певні, тому що хороший кадр, его треба Смотри, выховывать. вот президент говорил про кадровый голод, и вот, наконец, назначено вроде бы все уже, да? Министр культуры Украины. Так. Оцени это назначение, пожалуйста. Я вважаю Олександра Ткаченка дуже сучасним в своєму мисленні по питанням культури. Я знаю, що є певний супротив з боку суспільства, тому що, на жаль, в нас в суспільстві існує дуже часто підхід такий до того, що держава повинна все профінансувати, щоб все було безкоштовно, там всі культурні гуртки, мистецькі. Я вважаю, що це повинно бути трошки по-іншому. Я вважаю, що повинен бути транзит до системи, яка б дозволяла, щоб люди на місцях могли самі щось ініціювати, знаходити. Ну, ты веришь, что вот с назначением Александра Ткаченко как-то лучше станет? Я позитивно оцінюю його призначення. Ти ж його знаєш лично. Так, звичайно. І, до речі, до того, як я війшла в комітет зовнішньої політики, один з варіантів, куди я думала йти працювати, був комітет саме гуманітарний. Так. Ну, кстати говоря, и вот его министр была до назначения Ткаченко, она у нас хорошее впечатление не сложилось. Вообще нормальные люди. Вот. Так. Вот. И последний вопрос очень конкретный, раз ты народный депутат Украины. Я понимаю, что это не совсем твое, хотя же ты была автором законопроектов или соавтором, как правильно, щодо надання статусу учасника бойових дій добровольцям. Тобто ця тема для тебе, вона там існує, так? Ну, звичайно. Все, що пов'язано з війною, з Донбасом, з Кримом, я намагаюсь орієнтуватись в цьому так. Ну, вот смотри, у нас турборежим, мы много чего приняли, и там много вокруг чего копии обломали. Не буду разбирать, я во всем не спец и не лезу во все дела, в которых я не разбираюсь. Но сейчас отклонили вот этот так называемый закон о двойном гражданстве. Он не о двойном гражданстве, на самом деле, там пакет поправок. Разные законы и так далее, и так далее. И там есть один вопрос, вот его отложили до осени, да? Просто отложили до осени. Это Разумков сказал и Стефанчук сказал. А там есть вопрос, не касаемый ни двойного гражданства. Есть определенные категории граждан, в том числе это граждане, которые воевали, были гражданами России,
значит, им даже, ну или они сами гражданство получили по происхождению украинскому, там, либо они получили по указу, одним из, чуть ли не первый указ Зеленского был, когда вот таким, как Юля Толопа и другим ветеранам с бывшими российскими паспортами дали гражданство. Но они не могут получить ID-карту, не могут получить паспорт только потому, что не принята одна поправка, которая касается людей. Россия же своего гражданства не выпускает. Они никому таких документов не дают. Ты можешь там что угодно делать, они тебе никогда из гражданства не выпустят, потому что они хотят преследовать людей как своих граждан. Ты же знаешь, они Сенцова преследовали как своего гражданина там, и так далее, и так далее. Им это невыгодно. Они никогда не освободят этих людей от своего гражданства. А там была одна статья, один раздел, который просто освобождал вот от этой процедуры выхода неисполнимой. Да? И до речи, между прочим, они никого не выпускают из гражданства вообще. Но конкретно эти люди точно не будут никогда выпущены, никогда бумажку посольство не даст российской, что спасибо, вы не гражданин, да? И они не могут получить украинский паспорт. Если этот вопрос сейчас перейдет на второй год, вот сентябрь, потом, то те люди, которым Зеленский же дал гражданство, и другие, которые ждут вот этого просто маленькой поправки, о том, что человек сам пишет заявление, что я отказываюсь от гражданства России. Там печать, вот тебе паспорт, спасибо за службу и так далее в Украине. Да? Но вот в этом пакете он утонул вместе с этим двойным гражданством. Здесь речь идет о людях, которые хотят избавиться от этого гражданства, но не могут, которые враги России, патентованные, проштампованные. Да? Можно ли попросить вас как-то именно вот в этом разделе, я говорил уже тут с главой фракции «Голос» Сергеем Рахманиным, я говорил с главой комитета по социальной политике и ветеранам, пани Третьяковой, тоже это вопрос. Я вот тебе, хотя это другой комитет, ставлю такой вопрос. Это просто, это не сурайс, который можно выправить за 5 минут, да, просто приняв эту поправку в отношении этих лиц. Ну, я думаю, що це питання більш комплексне. Кількістю юридичних колізій у нас була дійсно дискусія на фракції. Це було прийнято рішення допрацювати ці всі питання, провести більше діалогу, бо дійсно був бунт з різних сторін і громадські організації. Треба бути дуже правильно, но это тот раздел, который ничем никому не угрожает. Он не про то, чтобы дать мне второе гражданство, а про то, что избавьте меня от этого гражданства. Дайте мне шанс избавиться от этого гражданства. Я не хочу быть гражданином этой страны, говорят ветераны, добровольцы и так далее. И подчеркиваю, даже хотя бы в этом, хотя бы вот принять форму этого отказа для этих людей, преследуемых Россией. Все. Хотя бы это. Про двойное гражданство я понимаю. Я почему и говорю об этом, что там утонуло все скопом. И эта поправка утонула с этим законом. Я уверен, что будет такой же хай и осенью. Все будут говорить про двойное гражданство и опять его не примут. А потом буде вот так. Ну, я дякую вам за те, що ви підняли це питання. Я від себе можу пообіцяти, що я зі своєю командою помічників і з моїми колегами будемо слідкувати тоді за цим моментом. І дійсно, щоб не сталося так, що це десь загубиться. Просто да, чтобы не утонуло все вместе, можно выделить этот конкретный вопрос, решить его и просто куча хороших людей помочь, собственно, ничем не рискуя. Тут вопрос ни риска никакого нет, вообще никакого совсем. Спасибо, что пришла. И вам. Я очень рад видеть Лизу Ясько здесь. Надеюсь, не последний раз. Вот. И желаю всяческих успехов и побольше таких патриотов, как ты, в политике. Вот. И желаю себе дожить до твоего президентства. Дякую. Пока. Дякую. Всего доброго. Смотрите АТР.